Сьогодні, 5 жовтня, відбулось 16-те засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради під головуванням міського голови Віталія Савенка. На засіданні члени виконкому погодили ряд питань щодо проведення заходів до Дня захисників і захисниць України. Також було заслухано питання про встановлення тарифу на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії на території Миронівської міської територіальної громади в селі Іванівка. Виступив Василь Петриченко, начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту. До нас звернувся з листом директор даного закладу. І ці зміни пов'язані з тим, що здорожчали ціни на альтернативні види палива на 50%, бензин для перевізки дров на 100% і мастило теж на 100%. В зв'язку з цим тариф на виробництво тепла він пропонує у розмірі 1058 гривень 8 копійок з ПДВ. А була яка? Була 2400, ріст 27,4%. Виконком погодив дане рішення. Було розглянуто і низку питань, що стосується захисту інтересів та прав неповнолітніх дітей. Члени виконкому також погодили рішення щодо включення жителя громади до списку громадян, які користуються правом позачергового забезпечення житловою площею, та про передачу функцій замовника будівництва виконавчому комітету Миронівської міської ради.